Бригади комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління» щодня наполегливо працюють над покращенням автошляхів міста. Сьогодні комунальники проводили поточний ремонт по вулиці Леонова. Усували пошкодження проїжджої частини. Шляховики провели підготовчі роботи, зняли шар старого асфальтобетонного покриття, щоб укласти новий асфальт. Ремонт виконують за допомогою сучасної спецтехніки, яка дозволяє спростити процес асфальтування, а також покращити якість ремонту та збільшити термін експлуатації відремонтованої ділянки. Продовжуються роботи з улаштування вирівнюючого шару за допомогою асфальтобетонного покриття. Залучено 2 котки, 2 крази і бригади робітників. Стан кременчуцьких доріг покращується з кожним днем. Містяни це не тільки помічають, а й позитивно оцінюють. Також вони відзначають результативну роботу шляховиків-ремонтників. Комунальним роботам благодарність, що роблять дороги, латають, в принципі, дуже добре. Щоб людям з колясочками і з, як би сказати так правильно, з обмеженими можливостями було легше переходити через ці прекрасні шляхи автомобільні. Бригади комунальників працюють над поліпшенням доріг Кременчука у різних куточках міста. Сьогодні також виконували капітальний ремонт внутрішньоквартального проїзду на вулиці Покладова. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.